вітання всім тим, хто цієї пори дивиться телеканал Вінниччина. Творчий колектив новин та програми «Підсумки тижня» підготували для вас своєрідний огляд подій, якими жила Україна та Вінницька область, зокрема. Відтак, розпочнемо. Як і завжди, розпочнемо наш випуск із мого особистого, відтак, вкрай суб'єктивного огляду подій. Номер перший серед них – візит держсекретаря США Ентоні Блінкера та його заступниці Вікторії Нуланд в Україну. Зрозуміло, що Блінкер та Нуланд приїхали не за спогадами про прапрадіда Ентоні та подіями часів Майдану для Вікторії. Звичайно, на зустрічах з Володимиром Зеленським, представниками парламентських фракцій та мером Києва Володимиром Кличко мова йшла про найактуальніше сьогодення. Виклики, що стоять перед Україною, Ентоні Блінкер сформулював трьома словами – Росія, олігархи та корупції. Всі три лиха потребують для боротьби з ними допомоги з боку світової спільноти, а дві останні проблеми – корупція та олігархія – ще й зусиль всередині держави. Останній пункт виглядає доволі примарним, враховуючи то, як працюють законодавча та судова влада. Відтак, попереду на нас очікує багато цікавого. Адже держсекретар, що уособлює в собі представника зовнішньої політики Сполучених Штатів, не звик кидати слова на вітер. Що виграла Україна від цього візиту, ми частково побачимо на майбутніх перемовинах в форматі «Байден-Путін». Більш приємні новини приніс нам початок травня. Спадає хвиля коронавірусу. Принаймні, за офіційною статистикою. Регіони України поступово виходять із зони жорсткого карантину. Запрацювали школи та заклади культури. А це вже само по собі створює позитивний весняний настрій. З цим настроєм ми перейдемо до подій місцевих. У Вінницького аеропорту новий керівник. Відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, з 30 квітня летовище очолює Володимир Ніценко, який до цього був директором департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради. Попередній керівник аеропорту Ярослав Мазурець, який більше 13 років керував летовищем, звільнився за власним бажанням. На трасах М-12 та М-21 встановлюють комплекси автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Прилади розміщують у населених пунктах, де спостерігається висока аварійність через систематичне перевищення швидкості учасниками руху, зокрема в Якушинцях, Ксаверівці, Стрижовці, Павлівці. Камери фіксуватимуть порушення правил ПДР, а водії отримуватимуть листи щастя, тобто повідомлення про штраф. Про встановлення приладів повідомив Віктор Перлов, радник Вінницького міського голови. За його словами, в межах державної програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху в минулому Національній поліції України було передано 220 комплексів автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху на суму понад 180 мільйонів гривень. У 2021 році буде закуплено ще 125 камер автофіксації. Масштабна пожежа сталася 6 травня у Вінниці. Після полудня вогонь охопив офісне приміщення по вулиці Бевза, 34. Стовп диму віднісся за декілька кілометрів. До ліквідації пожежі було залучено усі підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій міста. Полум'я приборкали 60 рятувальників та 13 одиниць спецтехніки. Для локалізації пожежі бійцям знадобилось близько 2 годин. Їм вдалося запобігти перекиданню вогню на розташоване під одним дахом приміщення банку та кафе. На третьому поверсі будівлі, де сталася пожежа, було знайдено дівчину без ознак життя. За попередньою інформацією, загиблі було всього 21 рік. Усі причетні та обставини загорання встановлюються. За фактом пожежі поліцію відкрито кримінальне впровадження. Слідчим управлінням відкрито кримінальне провадження за фактом пожежі в місті Вінниці, де виявлено тіло загиблої жінки. Правова кваліфікація події – це порушення правил пожежної безпеки, що призвело до тяжких наслідків. Санкції цієї статті передбачають до 8 років позбавлення волі. Будуть призначені в межах кримінального провадження ряд експертиз, щоб встановити причини пожежі. Одразу до місця події було направлено кілька караулів підрозділів міста Вінниці, тому що поряд розташований «Укргазбанк», а також офісні приміщення завжди містять багато оргтехніки і потрібно також було проводити евакуацію людей. Більше 1000 квадратних метрів, але будівля стара, дуже багато диму, вогню, вітер поширює полум'я по території офісних приміщень. 5 років тюрми за крадіжку телефонів. На Вінниччині затримали етнічну групу крадіїв-гастролерів.
Троє чоловіків обікрали магазин на вулиці Соборній у Вінниці. Поки продавець відволікся на розмову з одним із них, інші поцупили з прилавку два мобільники вартістю близько 50 тисяч гривень. Про крадіжку продавець одразу ж повідомив правоохоронців. Поліцейські встановили автомобіль зловмисників, проаналізувавши відео з камер спостережень. За орієнтуванням авто зупинили патрульні поліцейські в районному центрі. Слідством розпочато кримінальне провадження. За вчинення крадіжки зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. На під'їзді до міста Немиров працівниками поліції було зупинено вказаний автомобіль згідно орієнтування, де були затримані вказані правопорушники. Під час огляду автомобіля було видно два викрадених мобільних телефони. Вказані особи затримані в процесуальному порядку згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і поміщені до ізолятора тимчасового тривання. На даний час тривають слідчі дії, вказані особи перевіряються до скоєння інших злочинів. Дані особи проживають в місті Одеса, один з них – громадянин Азербайджану. Ще одна громада у Вінницькій області ухвалила стратегію розвитку. Депутати Барської територіальної громади затвердили документ, у якому прописаний план дій щодо змін на найближче десятиріччя. І хоча формальна стратегія прописана до 2030 року, у територіальній громаді планують виконати найголовніші пункти за 2-3. А це відремонтувати дороги, побудувати скейт-парк для молоді і в загальному покращити рівень життя в громаді. Більше розкаже Владислава Підлісна. Барська територіальна громада. Тут проживають більше 36 тисяч осіб у 72 населених пунктах. На черговій сесії міської ради депутати розглянули низку питань. Перше та найголовніше – прийняття стратегії розвитку. І хоча реалізувати прописане в документі розраховано на десятиріччя, депутати переконані, що більшість пунктів потрібно виконати за 2-3 роки. Однозначно бар стане надзвичайно інвестиційно привабливим, бо ми покажемо всі наші інвестиційно привабливі земельні ділянки, ми якісно будемо використовувати земельний ресурс і в тому числі нам потрібно зберегти людський ресурс, який є, без якого розвиток просто неможливо. Ваша громада є однією із найбільших і по чисельності, і по кількості населених пунктів, і що дуже тішить, у вас дуже багато молоді і діток. І, мабуть, це чи не основне, що нас всіх з вами зобов'язує працювати якісно. Саме для молоді у стратегію розвитку включили створення скейт-парку. Проєктом передбачено облаштування твердим покриттям майданчика, наповнення території конструкціями для удосконалення навичок велосипедистів, скейтбордистів, ролерів з урахуванням безпечної експлуатації споруд, забезпечення благоустрою території. Проєкт облаштування ТГ подала на конкурс «Комфортні громади». Парк дуже важливим є проєктом для нашої громади, саме для дітей, так як діти – це наше майбутнє. Вони займаються нетрадиційними, я би так це назвала, видами спорту. Тут завжди така артерія, у нас є невеликі дві споруди, які ми вже придбали для цього. Малеча, якщо їй не зробити таких речей, вони катаються по сходах міської ради. Тому ми бачимо, що це реально є потреба. Вело, такі прогулянки на таких горках, вони будуть дуже гарно впливати на молодь, на дітей, які безпосередньо будуть мати чим зайнятися на свіжому повітрі. Серед ключових питань стратегії – також реконструкція доріг. Вулиця Шевченка – одна з тих, що потребує капітального ремонту. Проєкт реконструкції передбачений програмою соціально-економічного розвитку громади на 2021 рік. Дорога вимушена. Вимушено проситься на те, щоб бути відремонтованою, тому що ще рік і тут або стане все і піде по центру, або люди вийдуть на дорогу. Це така одна з ключових артерій, яка дає можливість оминути центральну вулицю міста. Окрім вулиці Шевченка, планують оновити ще декілька вулиць міста. Перший проєкт, який буде реалізовуватись, це дорога по Героїв Майдану, це дорога державного значення. Вже проведені тендерні процедури, є переможець на загальну суму 73 мільйони гривень, де будуть облаштовані там і тротуари, десь 3700 метрів квадратних, і 37 тисяч квадратних метрів асфальтного покриття. Це буде кілометр майже зливової каналізації. Проект дасть реалізувати нам, дасть можливість нам вже розвивати від центральної дороги всі дороги міста. І таких доріг багато. І саме комунальні дороги мають змінюватися, я переконаний, найшвидше, бо ними користуються маса жителів. Це ті дороги, по яких щоденно ходять в школу,
ходять на роботу. Просто ходять один до одного в гості. А це вже Барська міська лікарня. Тут розгорнуто 190 стаціонарних ліжок, з яких 150 – інфекційні для госпіталізації пацієнтів з підозрою та хворих на COVID-19. А для нормативного забезпечення ліжкового фонду киснем у грудні 2020 року проведено монтаж та підключено до мережі централізованого постачання киснем 80% інфекційних ліжок. Для наркозів, для використання, ну, взагалі в медицині, в апаратах штучної вентиляції легень, в СІПАПах, в кисневих масках. Тут 3 тонни кисню. Нам вистачає, ну, все залежить від того, як ми його розходуємо. Ну, приблизно десь на 10-14 днів нам вистачає, потім по-новому привозять його і заправляють цю ємкість. Стратегії розвитку у Вінницькій області на сьогодні вже ухвалило більше 20 громад. Владислава Підлісна, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина. Для ветеранів АТО та операції Об'єднаних сил розпочалося навчання підприємницької діяльності. Учасники бойових дій, члени їх сімей та сімей загиблих за короткий час зможуть розробити бізнес-план, а в подальшому реалізувати його. Навчання триватиме майже 2 тижні. Перше заняття бачила Владислава Підлісна. Ти зможеш, ми допоможемо. Таке гасло освітньо-аналітичного центру, де проходить навчання підприємницької діяльності для ветеранів АТО ООС та членів їх сімей. Сюди прийшли ті, хто має бізнес-ідею і готовий втілювати її в життя. У мене є мрія, яку я хочу здійснити, і цьому я розумію, що мені можуть допомогти. Є певна та в житті, коли потрібно починати щось нове. Хочемо зайнятися своїм бізнесом, вислухати, що нам тут розкажуть, як воно, що починати. Так. Повертаючись з війни, багато хто з ветеранів задумується про власну справу. Заважає зачасту те, що не знають, з чого почати, не знають, куди спершу треба йти, щоб розпочати, розкрутити і запустити власну справу. І наше навчання, воно спрямоване на саме для того, щоб навчити, показати як, показати, що це не так вже й складно. Тренінг включатиме 4 блоки – юридичну складову, розробку бізнес-планів, індивідуальні заняття та основи маркетингу. В результаті цього навчання майбутні бізнесмени зможуть отримати розуміння, куди їм рухатися і як розпочинати. Навчання триватиме майже 2 тижні. В результаті конкурсу оберуть переможців, які отримують до 50 тисяч гривень. Як запевняють організатори, ці кошти не покриють усі витрати, однак зможуть дати поштовх на розвиток власної справи. Після отримання коштів, тобто підписується угода, які прописують, що певна частка цих коштів буде сплачуватись щомісячно. Це може бути не відразу, це через 2-3 місяці, і це наразі на сьогодні це 0,25%. Тобто це дуже мала сума, підйомна. Є в нашому залі сьогодні люди, які вже мають власну справу, хочуть її розширити, а є тільки ті, які будуть її лише відкривати. Може, за результатом навчання будуть люди, які там не потребують там додаткових коштів, вони прийшли сюди за знаннями, і таке можливо. Все покаже результат, значить, цього навчання. Тих, хто отримує кошти, визначатиме незалежне журі підприємців. Які критерії? Тобто це перше, ну, має не суперечити законодавство України в виді діяльності, це має бути соціальна складова, тобто має бути певний або внесок сплачуватись у автоматичний фонд, це або на роботі прийнятими особами працевлаштовуваними можуть бути так само ветерани або інші соціальні пільгові категорії населення. Це актуальність, тобто для нашого міста, яку проблему вирішує саме, інноваційність. Кошти виділятимуться з фонду «Арсенал підтримки». Владислава Підлісна, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина. Борщ, рецепту якого майже 150 років приготували вінницькі господині. Мета такої акції – зберегти кулінарні традиції української культури, а також на виручені кошти придбати вишиванки для новонароджених вінничан. На майстер-класі з приготування автентичного борщу побував і Максим Березюк. Український борщ пропонують внести до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Вінницькі господині вирішили приготувати цей кулінарний шедевр, за рецептом якому 150 років. Від традиційних інгредієнтів сучасної страви – автентичний борщ прапрабабусь. Готувався тільки в печі і має низку відмінностей.
Особливість в тому, що він готується на двох видах буряка. Солодкий білий буряк та червоний буряк готовиться на свинячих реберцях, які попередньо обсмажуються. Та в кінці заправляється смальцем, затертим з зеленню. Окрім збереження кулінарних традицій, таке куховарство має і благодійну мету. Кожен, хто придбає хоч порцію борщу, зробить внесок для купівлі вишиванок для немовлят. Ми сьогодні робимо невеличкі внески, і на ці внески ми будемо закуповувати вишиваночки для новонароджених українців, які вже 20 числа цього року, 20 травня 2021 року, ми передамо в пологові будинки для тих новонароджених діток, які народилися. Автентичний борщ вінницькій господині приготували за порадами відомого кухаря Євгена Клопотенка, який збирав рецепти справжнього українського борщу по всій країні. Максим Березюк, Костянтин Муха, телеканал Вінниччина. На цьому тижні ми святкуємо День примирення та День перемоги. Друга світова війна для України розпочалась 1 вересня 1939 року. Того дня Люфтваффе бомбардувало Львів та інші західноукраїнські міста, що перебували у складі Польщі. Між 12 та 22 вересня Львів пережив подвійну облогу із заходу нацистськими військами і сходу радянськими. СРСР вступив у Другу світову війну 17 вересня 1939 року. Нацистсько-комуністичний союз був зруйнований 22 червня 41-го із німецьким вторгненням в СРСР. Протягом року з початку німецько-радянської війни Україна була окупована військами Третього Райху. Вигнання нацистів розпочалося восени 43-го і завершилось наприкінці 44-го. Український напрям був головним на Східному фронті. Тут діяло від 50 до 75% всіх дивізій Вермахту і половина всіх радянських сил. В перші дні війни 156 тисяч наших земляків-вінничан вирушили добровольцями на фронт. Загалом у лавах Червоної армії за роки Другої світової війни служили 7 мільйонів вихідців з України. Майже 4 з них загинули на полях боїв. Україна понесла надзвичайні втрати внаслідок війни. Під час бойових дій в полоні загинуло від 3 до 4 мільйонів військових, підпільників і цивільних. 4-5 мільйонів цивільних загинуло через окупаційний терор та голод в тилу. До 5 мільйонів жителів були евакуйовані або примусово вивезені до Росії та Німеччини, частина з яких вже не повернулась. Загалом безповоротні втрати України, українців та інших народів склали від 8 до 10 мільйонів осіб. Матеріальні збитки становили 285 мільярдів тогочасних рублів. Внаслідок бойових дій постраждало понад 700 міст та містечок, 5,6 тисяч мостів, 28 тисяч сіл, 300 тисяч господарств. Нацистський окупаційний режим в Україні був одним з найжорстокіших в світі. Безпосередньо своїми руками або із залученням колаборантів з числа місцевого населення нацисти знищили 1,5 мільйона українських євреїв та 20 тисяч ромів. Україна зробила значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками Німеччини. На боці Об'єднаних Націй воювали українці у складі армій Великої Британії та Канади – 45 тисяч осіб, Польщі – 120 тисяч осіб, СРСР – більше 6 мільйонів, США – 80 тисяч і Франції – 6 тисяч, а також визвольного руху в самій Україні – 100 тисяч в українській повстанській армії, разом 7 мільйонів осіб. Понад 2,5 мільйони українців були нагороджені радянськими та західними медалями та орденами. Більше 2 тисяч стали героями Радянського Союзу, з них 32 двічі, а найкращий ас союзної авіації Іван Кожедуб – тричі. Наш земляк, уроженець села Соломирка на Літинщині Василь Васильович Порик став національним героєм Франції. Його поховали в місті Арас. Ім'ям Василя Порика названі вулиці у Вінниці, Києві та Хмельницькому. На Літинщині його прізвищем назване рідне село, Вінницька школа номер 33 носить його ім'я. Для України Друга світова війна – національна трагедія, під час якої українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі інтереси і вбивати інших українців. За Україну воювали дві тоталітарні системи, що однаково не рахувалися з ціною людського життя. Кожна сторона протистояння на українських землях намагалась продемонструвати свою прихильність до українства, але єдиним справді українським суб'єктом роки війни був визвольний рух, передусім українська повстанська армія. З різних причин на німецькому боці воювало до 150 тисяч українців та до 50 тисяч було мобілізовано до армії союзників Третього Райху. Українці воювали на всіх театрах воєнних дій. Союзне командування високо оцінило вишкіл своїх солдат, етнічних українців під час висадки в Нормандії, боїв під Монте-Касіно та оборону Гонконгу. 8 травня було підписано акт про беззастережну капітуляцію нацистської Німеччини. В
Втім, остаточну крапку у Другій світовій війні було поставлено після капітуляції мілітаристської Японії 2 вересня 1945 року. Від Радянського Союзу акт про капітуляцію Японії на борту лінкора «Міссурі» підписав українець генерал-лейтенант Кузьма Миколаєвич Дерев'янко. Внесок України у перемогу та її втрати були високо оцінені. Чотирьом українським містам – Харкову, Києву, Севастополю та Керчі – було присвоєно звання «Місто-герой». Україна стала державою-засновницею та постійним членом Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Відтак, 8 травня ми святкуємо День примирення, а 9-го – День перемоги, аби Друга світова війна не повторилася ніколи. Отож, до побачення і мирного неба над головою!